привет, друзья! Сегодня необычное видео, как вы поняли из названия. Я еду на слет. Слет поисковиков в Житомирской области Police at the Temp 2019. Впереди машина грузовая, едет еще два комрада. Едем такой небольшой колонной. Все, друзья, смотрите, это видео будет насыщенным и мега интересным. Продолжаем движение. Скоро Левков. Теперь дорога выглядит вот так. Еще не все съехались. Вот так это выглядит на месте. Уже ставятся палаточки. Так, друзья, стратегический объект. Это будет главный объект этого слета. Кухня. Главный повар. Один из главных поваров, Макс. Передай привет, Макс. Привет. Всем привет. Казаны готовятся. Костер разгорается. Пока никого нет. Подожгу. Костерчик. Разведу. Пошло гореть. А на горелке есть, да? Не. Поехали посмотрим. Леня. Все, красота, пошло гореть.
Вот такая красота. Местечко просто супер. Машина. А вот давайте пройдем, пока разгорается. Смотрите, Тетерев сразу. Разлился Тетерев. Дожди у нас шли. Вот такая красота, друзья. Вообще не передать вам. Речка Тетерев проходит через Житомир, Коростышев и течет себе, впадает в Днепр. Друзья, не передать вам вот это вот зрелище. Казан, мясо. Красотища. Мы на кухне. Смотрите, какая красота. Макс готовит вкусняшку. Вкусняшку. Денис контролирует. Денис контролирует. Денис на контроле, да. Вот. Всем привет. Что это будет, Макс, расскажи. Это будет плов. Ё-моё. В двух казанах. Людей много. Плов, дивись, сколько цибули. Цибуля зара на вес золота. Бачите тут. Можно брать цей кастрюлю цибули и текать. И ты уже миллионер. Так, друзья, все. Так. Спонсоры слета. Призы попозже. Зліт пошуківців. Ну, дивіться, які призи. Главний приз. Аська. Лопати. Кубки. В общем, друзья, будет интересно. Смотрим. Рядом комрады из Брусилова. Всем привет. Передают привет. Смотрите, прикол. Два прибора от Романа Коваля. Квазароводы встретились. У них, конечно, много тем для разговоров появилось. Есть у нас Аська. Ну и есть, конечно, Элита. Элита. Эквинокс. Сейчас будем тестировать. Меряться этими катушками. У кого больше. В общем, так, друзья, уже веселуха. Смотрим. Так, закапываем тестовую цель. 2 копейки. Ну, покажи. А тут не видно будет. 2 копейки. Ну, капуста. Закапываем как цель. И сейчас будем меряться приборами. А какая глубина примерно? Штель. Ну, сантиметров 20, наверное. Сантиметров 20. Так. Эквинокс на цель. Без проблем. А ну, квазар. Квазар мой. Четко видит. На приборы реагирует. 80-82, медная монета. Монетка сразу. Аська. А ну что она там показывает? Да, круто, да. Второй квазар с меньшей катушкой. Уже так, да? Да, более слабо. Нет, ты центр не нашел. Нормально. Я просто, да. Ну, она хорошо показывает. Нормально. Надо глубже. Начинается регистрация. Регулярное питание, регулярное. Регистрация. Так, проходит регистрация. Друзья, едут группа КОП.ЮА. Будем встречать. Привет, банда, я вас встречаю. За
Вот наше место. Паркуйтесь. Забито все, да? Все забито, да? Банда, привет! Я Леня. Леня? Серега! Привет. Ну, блин, я не сниму, ладно, давай. Привет. Привет. Знакомство происходит. Серега в поисках золота ЮА. Очень добрый день. Видели, как он приехал? Передаю привіт всім, хто зареєструвався і участвує в нашому такому дійсно святковому сьогодні заході, а саме з літком радів у лісі ЗТ. Всім хлопці бажаю вдачі, фарту, масті, все саме найкраще. Хай вдача розподілиться якби сьогоднішній день, сьогоднішній всі ці концерти, хай переможе достойніший. По лісі ЗТ! Народ шутит, что главный приз. Пойдем на кухню. Так, в очередной раз инспектируем кухню. О, друзья, да тут смотрите. Что творится? Что творят повара? Шеф-повар, что творит? Уже нет сил держаться, а он все рубает и рубает. Шинкаем, шинкаем, да. Смотрите, какой колоритный, блин, у нас повар. Что творит с цибулей? Она ж бесцінна зараз. Что он с ней творит? Смотрите, это будет плов. А, вкуснота. Все, не могу здесь снимать, друзья, перехожу дальше. Смотрите мастерство. Вот так вот надо резать цибульку, а не то, что мы делаем. О, смотрите приправки. Не, не ускорено. Сюда вот упереть в бок, вон туда, чтобы он стоял плотничком. Сейчас вес добавится, он нормально будет. Ты воду заливал? Не, аллея такая, аллея такая. И сок пускай. Дивите, кто приехал. У нас Инна, канал «Життя як хобби». Передає привіт коростишевскому копателю Тёмке. Друзья, все, объявили сбор. Двухминутная готовность. Комрады собираются. Сейчас начнется движуха. На тракторе есть мою лопату, блядь, загребал. Я, блядь, пометить себе не встал. Товариство, всі підтягуємося, підходимо. Кухарі, повари, комради, друзі, гості. Всі підходимо сюди ближче. Будемо відкривати сьогоднішнє наше свято з літком радів Полісся ЗТ. Бажати всім вдачі, благополуччя, достатку. Фарту масі, всі діла. Біля міста Житомир на відстані 6 кілометрів, біля села Левків, на березі нашої рідної річки Тетерів. Весна нам дала таку можливість побачити сьогодні зліва, справа гарний сосново-дубовий ліс. Зелену травичку, який підливав нам дощик, можна сказати, 5 днів всі переживали. Лякалися, думали, що не буде сьогодні свята, дощ нас лякає. Але нас, комрадів, відчий дух, яких не лякає ні поля, ні грязь, не злякає ні дощ, нічого. І дійсно є люди, які наймали дідів, віщунів, бабок, купійок і всіх інших шаманів. Так. Прошу надати їм аплодисментів, але вони це сьогодні зробили! Познайомтесь, шановне товариство, хто не знає, я вам оголошу. Серий просто Руц, Тоха, тракторист, Володька в авторитетних кругах. Ну нічого, потім скажу, кому треба.
Було трахтуризм. Дядя Русь скаже вам, трахтуризм. Сергій, дійсно наш поважний. Чи не був, хай буде реклама. Ну і кум Сергія, холодний, 27 на заправці, сьогодні всіх каву угощав. Все було проплачено, хто брав каву сам, то він піддурив трохи, я вам чесно скажу. Подарунків у нас сьогодні дуже багато. У нас є дуже багато спонсорів, які дійсно підтримували це сьогоднішнє свято. В першу чергу хочу подякувати магазину інструментів і металодетекторів «Болгарка». Мішаня, тобі віддільно дякую. Аплодисменти. Магазин металодетекторів «Київ Best MD» також нам виділив подарунки. Вітаємо. Оплески, будь ласка. Фірма «Нел» нам прислала навіть сьогодні таку катушечку для металодетекторів, якої хтось сьогодні виграє. Через місяць, через два піднімає маленьку кладушечку, приїжджає до організаторів, а ми потім скажемо, що з нею робити. Тоже аплодисменти, шановне товариство. Форум, на якому зареєстровані більшість учасників, сьогодні, які тут зібрались, Віоліті, теж надали рекламну продукцію, поповнення рахунку на форум, хто продає ауреуси, фібули і все, що з цим зв'язано. А, да я забув про хрестики Київської Русі, я вибачаюсь, да. І це дійсно класно. І хочу передати слово, може я навіть багато говорю, хлопці не підтримують, своєму, так сказати, колезі Сергію Рудзею, Рудзу, хай скаже два слова. Вітаю, шановне товариство, я доповню. Є серед наших спонсорів такий спонсор з міста Києва Best MD, прошу підтримати. Є хлопці з Івано-Франківська, банда ІВ. Ну і поліція ЗТ. Вітаю всіх. Я дуже радий бачити таку кількість людей. Не очікували реально на вас всіх, що ви до нас приїдете. Нам дуже приємно, що ви є. Сьогоднішньому святі. Рівно рік тому, я хочу, вступ маленький, я хочу анонсувати шалену класну подію. Рівно рік тому на цьому ж місці я питав, хлопці, чи варто організовувати громадське товариство Полісся ЗД офіційно? Всі кричали так, і сьогодні в моїй лівій руці я тримаю офіційний документ. Офіційна назва історичне пошукове товариство Полісся ЗТ, народжене сьогодні, будемо сьогодні вважати день народження, там трошки раніше, але сьогодні вважаємо день народження Полісся ЗТ. Тож оплески ваші. Стосовно вступу в громадську організацію, підходимо по суті, пізніше до мене, я записую і далі розказую, що потрібно зробити. Ну, щоб не займати час. Далі по конкурсам проходимось швиденько. Конкурс у нас основний – пошук жетонів. На нього даємо час для вас 2 години. 2 чи 1.5? Хват, вистачить. 1.5. 70. 69. Хватить. Шанс серйозний. 69 жетонів сьогодні закопано на нашому святі. Да. Оце 70 я взяв для зразку, щоб кожен своїм... 70 закинеш в траву. Закину, да, щоб всі бачили, куди він впав, його викинув дійсно. І хай переможе сьогодні, вдача спіткає ту людину, яка дійсно має фарт, бажання і, головне, собою привела гарний настрій. Ну, я думаю, сьогодні переможе. І всі поради, які тут зібрались на сьогодні, просто вечором. Так, далі. Після конкурсу, дивіться, хто пошукав по полю, приходить до нас сюди, здає жетони, здає знахідки, ми реєструємо те, що знайшов, вільний час і переходимо до іншого конкурсу. Розкажемо в процесі визначення металів, скажімо так. Далі, після цього обід. Після обіду в нас наступний конкурс «Гуляй-поле», новий, до речі. Після «Гуляй-поле» в нас
метання лопати. Після метання лопати китайський компас. То супер шикарний конкурс, то був минулий річ, то пам'ятаю, то шалений. Після, після китайського конкурсу ми робимо, розігруємо головний приз, наданий, до речі, нагадаю, магазином «Болгарка Укр», металодетектор. Після того, як виграємо металодетектор, ми всі шикуємося і починаємо нагородження. І після нагородження – дискотека. Далі слово Сергій. Шановне товариство, дуже радий вас тут бачити. Фактично сьогодні ви всі зібралися на народженні нашого товариства. В кожному регіоні є своє товариство, але ви знаєте, наскільки ми любимо, мабуть, нам природа подарувала саме таку красиву місцевість, де ми обрали це місце. Дуже радий і щиро дякую нашим гостям, які приїхали з інших країв. Це Хмельниччина, це Київщина, до речі, і Фастів, це наші невідмінні постійні відвідувачі. Бачите, оцей пан завжди хоче вигравати всі лопати. Базар, мабуть, Фастові вже є. Або десь вивозить їх, але виграє. Так що це ваш конкурент, хлопці потужні, нові з'явилися. Кидання лопат буде, так. Да. Також хочу сказати, що сьогодні до нас завітали наші шановні кінооператори, блогери, і раді вітати, серед них є чудова панянка, яку ми завжди бачимо в Фейсбуці, підтримуємо. Це Інна Абрам, давайте її привітаємо. Цьому бомбі то корінне слово. Є наш корінний, це вже в тому році був Сергій Авдійчук, пошуки золота Коп'юа. Наші молоді хлопці – це Пуленський Копач і Коростишевський Копач, наші телеблогери. Ну і звичайно, що я всім хочу… Так, ще багато-багато камер сьогодні націлених, ви всі будете виставляти наше свято. Я ж особисто хочу сказати ще півхвилинки, забрати вашу чашу, що на цій поляні був такий час, що був лише один столик, за яким зібралося було 22-23 чоловіка. Ви подивіться сьогодні, що троїться вже, я думаю, що з кожним роком воно буде додатися. Ми будемо раді вас всіх бачити. Ми вас всіх любимо, поважаємо, всім гарної вдачі, ну і всього найкращого. Гарного свята. Шукачі за скарбами, пірати слава! Слава, слава, слава! Слава Україні! Слава! Слава нації! Слава! Україна! Слава душе! Путін! Ура! Путін! Ура! Прохрадне! Ура! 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 Четверте, ви вибачаєте, мені завтра не струвались трошки, все нормально. Всі на місці! Начало конкурсу, поиск жетонов, 70 жетонов. Все класно, піднімаємо прибори в арки, аплодисменти! Погнали! Давайте все. Що найду, покажу! На рахунок! Друзья, вот так это выглядит. Камрады ищут в поте лица. У меня есть первый жетон. Монеток тут понаходил. В конце покажу, ищем жетоны. Вот такой жетон, первый есть, погнали дальше. Я комраду повезло, на счастье выкопал вот находочку. Подковать. Вот так вот. У меня пока ничего, ходячка, советы, прошлогоднюю находку выкопал, смотрите. Вот так, с прошлого года слета не выкопали, а я нашел. Ищем дальше, жетонов пока нет. Друзья, приехала Инна Купичушка и Иванка. У них взломалась машина. Як вас? Доїхали нормально вже? Да, слава Богу. Поремонтувались в дорозі? Допомогли добрі люди. Добре. Сашко, сама? Флаг групи Коп.UA. Кстати, друзья, конкурс закончился. Сейчас будем сдавать находки. Подводить итоги. Все увидите. Подводим итоги конкурса, сдаем находки.
Определение, ще буде гроші. Їдемо далі. Следующий. Становимся в очередь. Три монеты, все, записали. Следующий. Лех. Один жетон. Лех, це Борик. Один жетон. Доня, це що таке? Наступний, з прошлого. Крастишеський копатель. Крастишеський копатель. Добрий, ти Лев? Жетони? Єсть. Жетон один. Єсть? Раз, два. Say my name, say my name. 9 монет. 10. 10 монет. Приебал. 10. Раз, два. Добрий Лев, блядь. Яка це зовут Лев? Це така назва, блядь. Три пугиці. Один жетон, 10 монет, три пугиці. Так. Все, це ж мурдяк. Я не в форматі навязчиво, но я по музыке от сердца честный очень. Эту песню я пишу ночью. Так, мы снова на кухне. Вот такая красота, запах непередаваемый. Все будет хорошо? То я так. 18 копеек, это курица. 18 копеек, это курица. Кто закушает, готовность до конкурса, визначення цілей 3 хвилини. Будь ласка, підтягуйтесь ближче сюди. Підтягуйтесь ближче до нас, до палатки сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце добричка мала. Ліза валиться. Тут таку двіжуху. Хто не здався, підходьте, будь ласка. До Сергія Івановича, до палатки. Ці жетони здавайте. 3 хвилини до конкурсу. 3 хвилини, шановне товариство. Давайте, веселіше, дружніше. Будьте дружніми. І в нас все сьогодні буде класно. Я вас вітаю на зробу. Добрий вечір. Електрик пустюється безконечно. Нам сьогодні буде шоу. Как вам атмосфера праздника? Бомба! Йо! Ракета! Там конкурс! Огурец улетел! Вы участвуете в следующем конкурсе? Конечно! Мы готовы, у нас подготовка! Погнали дальше! Конкурс! Смотрим! Определение цели. Участник.
Метал мені казак надо. Метал. Ольга, метал. Назад. Все определили? Yeah.
Вот такой стол. Длина 20 метров. И мы опять проинспектируем кухню. Я опять иду на кухню. Вот это да. Давно мы здесь не были. Расскажите, что поменялось. Ничего, второй заход плова, шашлыка. А где был первый? Где а я первый был? Уже в тазу. Где я был в это время? Еще ведро стоит. Красота, смотрите, неописуемый запах такой, что ну не передать, друзья, не передать. Шеф-повар сегодня творит чудеса. Биар Грилс, вот так его зовут. Это неимоверно. То же самое, только людей много, да. Я понял. Ням-ням-ням, у меня слюна потекла. Лёнь, тебя потекла слюна? Да, я тут уже полчаса хожу. Истекаю, да? Это шеф-повар? Да. Случайно организованный, уже несколько лет. Пришли. Идем. Красота природы. Весна. 11 мая. Жабки плещутся. Все, друзья, достаем главное блюдо. Сейчас, плов, как называется? Коростышевский пацанов. Коростышевский плов на канале Коростышевский копатель. Где там? Ты бачиш, ты каждый сам своє болото хвалить. Я думаю, что Коростышевцы лучше, чем Житомир. Да, а что это Житомир? Да, да. Нема питань. Приготов лучше. Ага. На следующий слет я готовлю больше, но не лучше. Так что Коростишев, як не займає перше місце по приготовленню. Давай не це буде. Да, да, що да, треба? Давайте, треба подавати? Просто неймовірно. Друзья, это надо слышать, нюхать, чувствовать. Нас там, а по-моему, будет. Я, короче, потом домешаю. Там еще мясо. А это стоят и облизывают. Сами голодные. Голодные, завидуют. С коростишевских городов, не житомирских, не зливковских. Честно сварованные. Не честно сварованные, честно выращенные. Экологически чисто. Без ГМО. Мясо отдельно нарезается. Це красота. Друзья, стараемся. Не передать атмосферу и этот запах. Не передать. Коростишевские хлопцы подают плов. Вы там, блядь, увеличиваете. Дынчик, ладно, я тебя возьму в коллектив. Ты старался больше... Не говорят, что коростишевские... Ой, вьежи живи, ой, вьежи живуй, не деко, деко зацковоля. Плов на столе, вот так это выглядит. Вот такие вот довольные копатели. Друзья, шашлычок подошел. Плов, замечательно все. Обедаем. Вот это... Сегодня зібралося ще більше люду, чудова компанія, яку прикрашають чудові жінки. Давайте вип'ємо за них,
Дай Боже їм всім здоров'я, щастя, кохання і всього самого найкращого. За дівчат. Ехо! На квадрике! Так, друзья, у нас конкурс. Сигнал перспективный вижу. Вон она лежит. Конкурс китайский компас. Бодя! Бодя! Выше! Ниже! Не доживе! Пошел! Давай! Идем с вами в одно очень красивое место. И сказали мне, что здесь где-то есть водопад. Почти отвесный обрыв.